Церква, по-перше, це, якщо ми звертаємось до Святого Письма, це зібрання людей, котрі сповідують Ісуса Христа, Сином Божим і Месією. І церква має величезне значення для кожного християнина. Чому? Тому що саме в церкві людина може відчути спільнотну сутність християнства. Людина може відчути людське тепло, чуйність, піклування, любов, врешті-решт, найвищу християнську чесноту. Тому що в нашому сучасному, безумному, буремному світі люди натикаються на антигуманне якісь відношення, на агресію, котра розлита повсюду в нашому нинішньому суспільстві, на жаль. І церква, принаймні так повинно бути, вона покликана для того, щоб огорнути людину цим теплом, розкрити перед людиною любов Божу через любов братів і сестер. Це перший момент. А таких аспектів існує дуже багато. І мені здається, одним з найважливіших є те, що в церкві людина може пізнати Божий характер, пізнати волю Божу через спільне дослідження Святого Письма зі своїми братами і сестрами під керівництвом чи то священника, чи то пастора, це вже не принципово. Але ось такий спільнотний, общинний вимір християнства є абсолютно важливим для кожного, хто сповідує Христа своїм Спасителем.